переходи дорогу на сторону жилых домов и иди в сторону площади Победы. Уже должны танки видны тебе быть. Где ты еще раз? С вокзала налево. Вот у нас на площадь Победы, давай. Да, я на площади Победы. І ось так відбувається сходження колон в одну. Зараз до площі наближаються контрбатарейні системи, які передали нам Сполучені Штати. Це системи для швидкого помічення ворожого вогню з артилерії. Девушка, можно чуть-чуть? Дякую. Так, тепер у нас у кадрі медичні автомобілі на базі Богдану та Хамві. Thank you.
Тепер безпілотна авіація. Також на базі Памві. Ось, до речі, швидкі допомози абсолютно дали вільний проїзд, так щоб не було зради. Зараз наближається артилерійська система Богдана. Це перша українська система, зроблена за натівським стандартом. Не 152, а 155 мм. Калібр цієї гармати. За нею їдуть піони 203 мм. Спочатку вона була спроєктована як ядерна артилерія, але зараз вона вправно виконує свої функції і на фронті. І у тилу, тому що їх снаряди летять на відстань до 48 кілометрів. Натівський стандарт 2С7 Піон. Українська відповідь російським іскандерам. Новітня розробка української армії.
наближаються ракетні системи «Смерч».